Протягом тижня у таборі «Артек» Буковель відпочивали діти із буремного прифронтового сходу України. Цю казку для дітей з Луганщини організувала громадська організація «Схід та Захід єдині» за підтримки Олександра Шевченка, українського бізнесмена, громадського діяча і мецената. 13 серпня 49 дітей прибуло в мальовничі Карпати з селища Нижнє Попаснянського району Луганської області, яке наразі перебуває у безпосередній близькості від зони бойових дій. В Буковелі на них чекали комфортні номери, триразове харчування, насичена табірна програма, ігри й розваги. Мені тут дуже все подобається, ми ніколи не стоїмо на місці, ми постійно рухаємось. То готуємось до гала-концерту, то репетируємо якийсь новий танець. Ми вивчили багато нових кричалок тут, познайомились з багатьма дітьми. Нам дуже подобається тут вважати, вони не кричать на нас, вони з нами общаються. Тут мені дуже подобається гори, ліси, озера, тут дуже класно. Якщо випаде нагода, то я приїду сюди ще. Більшість дітей у Карпатах побувала вперше. Багато з них жодного разу в житті не виїжджали за межі свого селища. Тож мандрівка стала для них позитивним сплеском емоцій. Однак все ще є чимало проблем, які потребують вирішення. Волонтери допомагають. Той же Василь Конько, декілька разів з Тернополя нам приходили і допомога, і саме кан з товарами, приходила допомога речами, ми дітям видавали речі. Є проблеми і з одягом, і з кан з товарами, є такі проблеми. Тому що я вже казала, у нас дуже великий відсоток дітей саме от наших НВК, саме соціально незахищених категорій. Для активістів громадської організації «Схід та Захід єдині» ці діти вже майже рідні. Так, з Іваном Ромашком познайомились ще у 2014 році, коли поверталися з позиції наших бійців. Хлопчик привітав автомобіль волонтерської групи вигуком «Слава Україні». З цього й почалася їхня дружба. Діти змучені, їхали 2 доби. Ну, коли вони побачили цю сказку, у них вся усталість вже пройшла, вони були здивовані, радісні. На наступний день вже їх було не впізнати, і вони щасливі, що тут побували. І ще раз дякуємо всім моїм друзям, всім моїм підприємцям. Перш ніж вирушити додому, діти отримали подарунки й смаколики. А далі на них чекала довга дорога. Організатори вірять, теплі спогади про західноукраїнські землі житимуть у їхніх серцях і нагадуватимуть про те, що тут їм раді, тут їх підтримують і чекають. А наразі у планах активістів «Схід та Захід єдині» ще одна акція – організація відпочинку у Буковелі для дітей загиблих воїнів АТО з Тернопілля.